Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Лакшері енд спа. Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм. Різорт енд Спа. Я Габріла Масанга, Вітаю усіх. Це програма Кава з молоком. І сьогодні я п'ю каву з дівчиною, яку називають секс-символом України. Співачка, актриса Даша Астаф'єва. Даша, я тебе вітаю. Нарешті, нарешті, ти прийшла до мене в гості на програму. Як твої справи? Дуже дякую. Ви перша, з ким я спілкуюся після відпустки. Тож будемо насолоджуватися новими емоціями, новим досвідом. Зараз розповім, що я спробувала вперше. Якщо тобі краще говорити російською, ти можеш говорити російською. Я спробую балакати українською. Якщо окей, буде окей. складно, буду буде за ти сказала про відпустку. Де відпочивала цього літа? Я два рази була перший раз була в Чорногорії сама, mm. а потім сама літала до Туреччини, була в новій частині в Фетхіє. О, там красиво. Де спробувала параглайдинг, і для мене це найбільше поки що відкриття, екстриму, що мене дуже захоплює. І я вже планую наступну, наступну відпустку, де знову буду літати з крилом. О, слухай, круто. А я нагадаю, що наш партнер програми готель Хілтон Даламансарі Герм Резорт Ен Спа. Абсолютно нові люкс номери і віли будинки біля озера. Це приголомшливі номери площею 71 квадратний метр, оточені пишним зеленим садом. Готель Хілтон Даламанцарі Герм Резорт Ен СПА чекає на своїх гостей. Теж тобі дарує. Е... Подарунок, сертифікат. Це три дні безкоштовного проживання в готелі Хілтан Даламан. О, дякую. Якраз ми заговорили про Туреччину. Це дуже гарний край. Для мене це таке відкриття такої природи гарної, гарних людей. Дуже дякую. Ти Знаєш, гості, які до мене приходять на каву, я завжди у них питаю, як розпочинається їх день. Мені цікаво, як розпочинається ранок Даші Астафію. Трошки коректують мій ранок мої дві собачки, які вже трошки раніше, аніж мій будильник, прокидаються і починають будити мене. Я роблю ранкові вправи. Це 100 стрибків на п'ятого. Також це вправа, вакуум для м'язів живота. І потім ми десь на годину або півтори ми йдемо в ліс, робимо прогулянку дуже активну. Тож нещодавно я зрозуміла, що люди, які хочуть складати мені компанію, йдучи або Пливти зі мною то їм дуже важко. Я дуже швидко почала плавати і ходити. Е... Тож мої партнери ну, по ак цим видам активності такий. повинні бути дуже досвідчені. Активний ранок у тебе в мене теж пес, але в мене Джек красло. Я бачила в... інстаграмів. В тебе дві собаки. Вже. Так, в мене дві собаки, але ж я їх не розділяю, тому що вони дуже гарно поводяться в парі. Вони дуже гарно відчувають разом один з одним. Тож я орієнтуюсь так, як на, на одну тварину, але ж їх дві. Ти народилася в Дніпропетровській області, в маленькому містечку. Мені цікаво, про що тоді мріяла Даша? Зараз це дуже смішно згадувати, але ж я була в дуже такій простій сім'ї. Мої батьки та мої родичі дуже багато працювали. І зараз мені дуже так іронічно над своїми мріями дитячими я мріяла, щоб в мене було все як у всіх. Щоб в мене був такий світер турецький, як у всіх, щоб в мене були такі джинси, банани, як у всіх. Але ж якихось зайвих коштів не вистачало на це все. Тому я була дуже такою стильною. Wow. Все літо я дивилася журнали, вирізала собі якісь такі помітки, ставила, що мені подобається. Я дуже була досвідчена у напрямку моди. У Цій всій сфері. Е, я ти зараз, кінця... ти, ти для мене, я тобі признаюсь, ти для мене ікона стилю. Чесно. Дуже дякую, дуже дякую, мені дуже приємно. Е, і е, тож я потрушила горіща бабусіне та дідусина, якісь там. Е, Воєнний довоєнний одяг товаришувала з нашою сусідкою. Вона дуже гарно шила одяг, і для мене це було знахідкою. Вона мені дуже допомагала. Вона, от. Шовчик до шовчику, стежок до стежка шила так, як я собі це уявляла, як я малювала, я гарно малювала Клас. в дитинстві. Тож я завжди була такою стильною і мені дуже пощастило, тому що в мами моєї дуже маленький розмір ноги, в неї 35-й розмір ноги. І вже десь у 10-12 років я вже щегаляла в таких сабо на 12-сантиметровому. В общем, була. Так, вже така... А скажи, а ось про кар'єру ти мріяла в дитинстві? Я, наприклад, мріяла стати відомою, і ти знаєш мої мрії здійснилися. А ти мріяла, коли була малою? Е -е Єдине, про що я мріяла, стати гарною, тому що я в дитинстві дуже багато е хворіла, і в мене дуже були великі проблеми зі шкірою. Мене дуже тражнили, знущалися наді мною, але. Но... Це мене якось, знаєте, так завжди підбадьорювала, тому що. Це мені допомогло виховати в собі людяність, помічати проблеми та негаразди інших людей. Uh -huh. Саме це я вважаю. Тому що якщо б я була гарною дівчинкою в дитинстві, я б займалася своєю красою, мабуть, якимись там кавалерами, ще чимось. Так, я дуже багато допомагала тваринам, я дуже багато товаришувала та дружила з дітьми, з Якимись вадами. І я вважаю, що це дуже важлива частина випробувань в моєму житті. А зараз ти себе вважаєш красивою? Я вважаю себе красивою, але я іноді глузую з того, що кажуть, що там найкрасивіша, найсексуальніша. Ну це, це правда, не, це Даша. Це Дуже правда. багато гарних жінок в нашій країні. Я вважаю себе красивою, коли. Я відчуваю, що я щаслива, і коли я відчуваю, що я чогось досягла, що людина проти мене посміхається і може сказати дякую від щирого серця, тоді я себе відчуваю щасливою, гарною, добрішою, аніж іншою. Для мене це важливіше, чим краса, тому що краса без того, що ти можеш зробити якісь гарні вчинки, вона нічого не значить. Це uh -huh. факт. Ти починала кар'єру як модель? Хто був твій перший фотограф? Перший фотограф була я сама. Я зараз розповім гарну історію, uh -huh. коли в мене з'явився дуже такий модний телефон Samsung. І так ми повинні ми були повертати камеру і себе фотографувати. І Я так смішно у мами було таке старовинне трюмо, і там була якась зі шкіри така шляпа, якийсь з, з такий шкіряний теж, якийсь як шарф, і я це все на себе надягла цю шляпу, цей шарф. І зробила таку фотографію у режимі Сеп'я. Uh -huh. І потім цю фотографію побачив дуже гарний такий знавець стилів і фотографії Олексій Галушков, який мене запросив до дуже такого потужного проєкту, де ми вивчали. Ми вивчали стилі фотографії, ми вивчали напрямки. Да, я знаєте, цікавилася так, дуже багато. І, і мені вдалося дуже багато познайомитися з гарними авторами з фотографії з історії. І перший мій фотограф це був Влад Якимець, який потім мене за дуже багато запрошував до реклам. І навіть зараз я коли повертаюся в якихось питаннях, Пов'язаних з роботою до Дніпропетровська дуже, дуже гарно помічати досі якісь рекламні там, фотографії, світлини. Угу. Так, і це так нагадує мені ті часи, бо ж я себе в ті часи не пам'ятаю, тому що я була студенткою, і все так знаєте, проносилось. Ну, скрізь дуже багато всього, подій всяких, якихось внутрішніх драм, якихось випробувань. І Все так, аби не ці фотографії, бо дуже мало би чого пам'ятати да. було. Оскільки заговорили за фотографів, з якими фотографами ти ще тобі вдалося попрацювати? Я відомих... не хочу там. Вішати собі медалі, але ж був час, коли в мене була така ціль попрацювати з усіми, з ким я хочу попрацювати в масштабі СНГ. Угу. Я дуже багато працювала з російськими фотографами, з українськими, з українськими, майже з усіма, з ким я хотіла, я попрацювала. Ну от Зараз мені там не вистачає якогось арту, то я відповідаю там на якісь. Е, такі, знаєте, ну, такі? молоді, такі е, зі своїм баченням, але ж дуже талановиті, тому що дуже багато запрошень, але я не вважаю, що е, Воно того варте, якби розтрачувати себе на постійно, тому що зйомки постійно це дуже виснажує. І зараз через декілька днів виходить зі мною, я вперше це кажу, знову плейбой з моїм. Ексклюзив. Ексклюзив, виходить зі мною видання плейбой, де будуть дуже такі в стилі натюрель мої фотографії. Це український журнал. Так, так. Uh -huh. І вони мене привітали з ним народження. Uh -huh. І така, такий, я не знаю як набір фотографій дуже. Не в стилі плейбою, це більше арт, і таке мистецтво. Ну, ти там оголена? Так, я оголена. І я вже така побачила фотки кажу, Влад редактору плейбою. Ага. Я кажу, Влад, я вже стара, не, не можна, не можна. Він каже, ні, все клас, будемо друкувати. Дуже гарна така творча зйомка з Сергієм Сарахановим. Такий український гуро для мене це відкриття. Я дуже довго відкладала наше знайомство. Угу. Ми декілька років переписувались, планували, обговорювали, але ж ніяк це не ставалося. І ось Сергій такий дуже наполегливий, дуже класно ми зустрілися. Перша наша зйомка це був. Була така розмова дуже як потужна як з психологом. Mm. А, а друга, ну це вже стан, стан душі, мабуть, тому що я така дуже вийшла, мені здається, дуже жіноча, така жіночна. Е, і він дуже гарно е, зловив таке, спіймав таке, знаєте, почуття жінки. Це дуже важливо для фотографа. Так, тому що посміхатися, вдавати себе щасливим... – всі, може а всі, саме а... спіймати щасливо. Моя mm -hmm. без одягу, залишитися сам на сам з фотографом, зі своїми емоціями. Не завжди це позитивна емоція. Але ж. Я вважаю, ця фотосесія це таке мистецтво. Класно будемо чекати. Це mm -hmm. буде в е е вересні вийде, так? Вже номер? Так. Mm -hmm, да, Клас. Да. Куплю собі обов'язково. Mm -hmm. Скажи а роздягнутися вперше для фотосесії тяжко було. Мене дуже часто дівчата питають, чи важко роздягатися перед фотографом. Чесно кажучи, роздягатися для мене не саме важке в житті. До цього періоду, коли я роздяглася вперше, я дуже багато чого натерпілася і набачилася, і відчула. Тож роздягатися це було однією з моїх таких рис характера, коли тебе випробовують, а зможеш так, а зможеш угу. так. І так, я дуже емоційна людина. і Я дуже часто страждаю від своїх емоцій, від того, що я не думаю, від того, що я ображаю. Ображаючи людей навколо, я потім дуже розрушаю. Руйную себе. Руйную себе ізовні, uh -huh. і всередині. Але ж на той час, коли мені казали, що ти не зможеш бути моделлю, тому що там в тебе криві ноги, негарні не зуби, маленька негтьова пластина, ти Кирпата, ти ще якась. Ну ти ж знаєш, якщо на якщо говорять, потім... то відбувається все навпаки, з нами саме те і відбуваються ті цілі, до яких ми йдемо. Але ж я зараз навіть дивлюсь ці фотографії, вони в мене є. Вони навіть всі роздруковані. Я, я вважаю, що в той період я була дуже гарною, з ластовинням, з якоюсь рижою такою сму, смугою угу. у волосі. Але ж я була дуже справня, справжня і відкрита всьому світу. Це, Я вважаю, що це дуже прик... ну, таке. Прекрасна риса в людині. Потім ми загружаємо себе, заповнюємо якимось досвідом, якимись е, рамками, ще чимось. А коли таке мале, дурне по-доброму, ну ви розумієте про угу. що, е, це прекрасно. Ну, для тебе е, зйомки в стилі ню це що? Більше для мене зйомки в стилі ню це розмова з світом, це розмова з тим, хто може дивитися і бачити. Це е, шанс залишити після себе. От Якщо мене завтра не стане, я знаю, що після мене залишилось щось прекрасне, на що люди дивляться, і в них змінюється структура внутрішня. На що люди дивляться і розуміють, що таке краса, на що люди дивляться і розуміють, до чого їм намагатися для чого їм намагатися стати краще. Uh -huh. Тому що так само я дивилась на фотографію. Я, дивилась... я не дивилась на фотографію, де дівчата удавали щасливих. Я дивилася на фотографії і мріяла. Про такі фотографії, де. Де ми намагалися передати момент, емоцію, uh -huh. е, якийсь важливий крок в житті. У мене дуже багато таких фотографій. Навіть для Ти мене... їх якось зберігаєш десь там в квартирі так, на стінах. Висяк. Так, я зберігаю. Деякі улюблені, я малюю, тому що іноді для мене живопис це як терапія. Uh -huh. І мені подобається малювати себе, тому що я. Переживаю заново якийсь свій час, якийсь свій стан. Дуже uh -huh. часто це душевний якийсь стан. І це, як, знаєте, парфуми, музика, фільми, кінематограф. Це те, що тобі нагадує тебе у якомусь минулому, те, що ніколи не, ти не зможеш повторити. Але те, що іноді тобі нагадує про те, що ти живий, і що тобі треба рухатися, і що ти сильніший, ніж тоді колись був. Клас. клас. А, ти перша українка, яка потрапила на американський журнал Playboy. Розкажи, як ти туди потрапила? А, я завжди кажу, про те, що в мене є своя казка, от ми там всі орієнтуємося завжди з дитинства себе асоціюємо з якимись казками. Хтось там да. спляча красуня, хтось там попелюшка, хтось там ще. От я була завжди Даша з маленького міста, яка мріяла, і дійсно дівчинка, в якої мрії збувалися. Тому що я завжди орієнтувалася на щось гарне, добре, світле, на те, що мені допоможе робити, допоможе робити добрі й гарні справи. Тож в мене не було там таких. Як матеріальних напрямків у мріях, щоб там стати популярною, щоб там всі падали, коли мене бачили? Бо, ну, як була дуже мрія багато... потрапити саме на плейбой? Ні, в мене От була нас. мрія познайомитися з Хью Хефнером, тому що я в один прекрасний день мені про нього розказав Олексій, цей, ага. який мене зробив більш досвідчалою Галу... фотографією. Галушков. Галушков. Він зараз живе у Китаї, ми дуже рідко бачимося, але ж я... це одна із небагатьох людей в моєму житті, uh -huh. яку я дуже поважаю, якою я пишаюся і дуже вдячна йому. І коли він мені розповів про історію Х'ю Хефнера, зараз я розумію, що дуже багато чого в нашому житті це справжня магія. Коли та ти. Так. ти Асоціюєш себе з якимись людьми, які тобі подобаються. І потім проходить час, і ти розумієш, що у вас у всіх однакова історія, однакові якісь вчинки, які вас приводять до якихось однакових дій. Uh -huh. е Мерлін Монро, Бетті Пейдж, е Х'ю Хефнер, дуже багато людей, які які мені дійсно вони мене дуже. Надихають вони, мене дуже вражають з дитинства, угу. і я розумію, що це всі мрідники. Ці всі люди це мрійники. І зараз я дуже захоплююсь біографіями інших людей. І це одні з найулюбленіших біографій людей, які мріяли, і завдяки тому, що вони мріяли, не маючи там, коштів, не маючи можливості, завдяки своїй мрії, uh -huh. і тому, що ця мрія була прозора і така в якомусь розумінні свята, ці люди змінювали світ. Uh -huh. Подивіться, Дуже багато навколо гарних людей я даш гарних тобі. Хочу сказати, я, я теж е, мріниця, я теж дуже багато мрію, і е, більша частина моїх мрій е, вона здійснилася. Це дуже гарно, тому що я навіть знаєте, от банальний приклад, коли я приїжджаю до міста зі своїми собаками, навіть з моїми собаками фотографуються, їх впізнають, їх дуже люблять, тому що все, чим ми наповнюємо себе. Все, чим ми своїм наповнюємо те, що ми любимо, це все частина історії. З моєю собакою фотографуються у паркі, його люблять, його знають, всі його звички, з uh -huh. ним балакають моєю мовою. Ні-ні-ні-ні-ні, uh -huh. отак. Ну, я все хочу повернутися до нашої uh -huh. розмови. Як так. ти познайомилася з векером? Uh -huh. Вони мене запросили приймати участь у шоу. Це дуже популярне на той час в Америці. Шоу The Girls Next Door. Ви можете прогуглити, подивитися, uh -huh. що це, якого масштабу це був успіх, коли я йшла по вулиці, там дівчата впізнавали мене, фотографувалися, підтримували, казали, що я там найкраща. Uh -huh. І для мене це були дуже. Такі пафосні на той час слова, але ж зараз я розумію, який це масштаб, там, йдучи в такій великій країні по вулиці, і там мама з трьома дітьми зупиняється така, і каже. Е, з, хеф, з хефом ми познайомились, і це було дуже гарне знайомство. Я навіть зараз е, розумію, що. Я дуже була інша, не така, як дівчата. які А там... як саме як, де він тебе помітив? Ось саме. А, мою зйомку в плейбої надрукували більше, ніж у 35 стран, країнах світу. І одну зі зйомок помітила на той час дівчина Хефтнера Холі Медісон. Це був, здається, якийсь. Балканських стран якийсь плейбої, uh -huh. обкладинка, вона дійсно була дуже гарна, тому що вони дуже там, підпрацювали з кольором. Це була така перламутрова обкладинка, і вони зробили таку перламутрову синю воду, зелені перламутрові очі. Все це з... так зіграло таку роль. І... Холі, коли ми познайомились, вона каже: ну от як тебе могли мене запросити? Подивись на цю обкладинку. Я кажу, ну вона звичайно, в мене дуже багато кращих фотографій. Але ж це було таке: ви списалися я, вона, в якось в соціальних мережах. Вони тоді. написали до компанії, в якій я працювала, угу. і запросили офіційно, мене запросили прийняти участь. І коли я приїхала і вже роззнайомилась там з усіма, мені запросили знятися для американського плейбою. Я тоді е, знялася, в мене був ага. великий гонорар, який мені навіть не снився. А можеш сказати, коректно це буде чи ні? Я не пам'ятаю, але це... я повернулася і купила квартиру собі О, в Києві, тому це що це більш мрія. І це було дуже, дуже класно, несподівано. І е, е, я рада, що мені на той час хватило. Е, в коробочці тут <святило> хватило чогось, не потратити їх на якусь на щось а зайве, придбати, квартиру. А придбати квартиру і здійснити свою мрію, бути справжнім жителем. Києва. Я і... знаю, що в тебе була пропозиція залишитися там, підписати контракт. Чому ти це не зробила? Не жалкуєш? Так, була, тому що я не залишилася, тому що. Я вважаю, це не моя доля, і Хев це підтвердив, коли в нього дуже часто в інтерв'ю питали, чому Даша, Даша, перша дівчина, яка сказала ні. Я бачила просто, як живуть ці дівчата, і що це все не дуже по-справжньому. Ну, це. Точно не моя доля. Uh -huh. Ну точно не моя доля. Я з радістю приїжджала, я з радістю була там в цій компанії. Я дуже з повагою ставилася до всіх їх вчинків, до допомоги, і вони декілька разів мені пропонували там і працювати, і залучати мене до проєктів. Але ж тоді це був тільки початок моєї кар'єри в гурті, і я бачила більше себе тут. Було дуже складно. Я точно пам'ятаю, який великий та потужний був негатив в нашій країні, але ж історія з хефом. Все ж таки, вона змінила моє життя, і все ж таки, я вважаю, що б там не казали, це приємний слід у моїй біографії, і я пишаюся тим, що я доторкнулася до легенди і була однією з його улюблених дівчат. Я була його другом. Угу. Цим я пиша. А я нагадаю, що спонсор нашої програми кава з молоком. Готель Хілтон Даламан, Саріґерм, Резорт Ен Спа. Запрошує вас гостинно. Готель <звук> пропонує концепцію. Ультра все включено. Тут більше п'ятиста розкішних номерів. З площею 300 тисяч квадратних метрів знаходиться в 20 хвилинах їзди від міжнародного аеропорту Даламан. В номерах є одна окрема вітальня і власна тераса. Кожен з видом на неймовірний басейн або з прямим доступом до нього. Отель пропонує 6 тисяч квадратних метрів спа, приватний піщаний пляж 650 метрів, аквапарки 11 басейнів, 23 ресторани і бари, міні-клуб, конференц-зали та багато іншого. Готель Хілтон Деламанцері Герм Резорт Ен Спа чекає на своїх гостей. Даш, я е, хочу тобі сказати, що перед тобою є рюкзачок. Uh -huh. Бачиш? А, і е, стаканчик. Це uh -huh. теж твої подарунки від дякую. нашого партнера. Е, зі стаканчика можеш пити каву, а рюкзачок можеш подарити своїм похресникам. Чи комусь, дякую. Так, в мене їх аж два. О. Бачиш, як круто, маємо подарувати тобі тоді ще один. Mm -hmm. Даш, ти у 2017 році пішла з гурту Нікіта. Скажи, не жалкуєш? Я не вважаю, що жалкувати про щось має сенс, тому що ну, це як жалкувати, що ти пішов зі школи чи з садочку. Це дуже гарний етап мого життя, дуже такий запам'ятовою з, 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 такими, з такими подіями, які дуже запам'ятались мені назавжди. Я дуже вдячна за все це, що було в моєму житті, і, і гурту, і всім, з ким я працювала, познайомилася з тим країнам, з які я відвідувала в час, коли працювала там. Ти пробула в гурті це 10 років, так, гурт проїзд? Трошки більше, біля 12, так. Ти розпочала свою сольну... Але я не жалкую. Я дуже з повагою ставлюся до цього часу. Це час, який допоміг мені стати відомою, допоміг мені досягати своїх мрій. Ну насправді всі артисти, які були в гурті, вони з часом йдуть з гурту, розпочинають свою сольну кар'єру. Як, власне, ти розпочала свою сольну? Так, як і інші дівчата теж, я зараз не, не... Не, не дуже знаю, чим займаються дівчата, але ж я знаю, що всі працюють. Я дуже рада за Юльку. В неї збулася мрія. Вона переїхала до Америки. Я пам'ятаю, Юля це перша, яка Бричко була з тобою. Сні, ні. А це остання учасниця гурту. Угу. Вона дуже. Дуже така була до мого серця близька. Uh -huh. е, і я дуже рада за нею, тому що я пам'ятаю той день, коли ми приїхали до Америки. Це вона у нас була спільна відпустка, uh -huh. е, і вона каже: От здесь я могла би жити. Cool. І я кажу, так лишайся тут. Вона мені навіть аромат Америки подобається. <laughs> я кажу, лишайся. І так, але ж це було не так. Не так позитивно, як вважалося, Юля дуже переживала, там дуже багато плакала. І от а в якій би країні ти день. хотіла жити? Ти ж теж дуже багато я ти була. Я живу зараз в Україні, я дуже люблю Україну. Але ж зараз я дуже багато подорожую, і я думала про те, що я могла би жити. Ем, Скрізь, де є, де є вода, де є де сонце є море. плавати, Круглі де є рік. тепло, так, тому що мені дуже важко взимку, мені дуже важко в, такі депресив, в таких депресивних uh -huh. умовах, коли дощ, коли там, осінь. Мені дуже важко. Але ж зараз я намагаюсь вчуся жити тут. Жити наодинці з собаками, робити якісь кроки в мене зміни в моєму житті, і це по-своєму прекрасно. І я дуже рада, що в мене є собаки, які це мої дуже великі частини мене, скажімо так. Угу. Тож, переїхати в іншу країну буде дуже таким великим кроком, але я мрію про це. Угу. Зміни в твоєму житті кар'єрні? І кар'єрні, і в особистому житті. Ти знялася у кліпі, вчителька моя це гурт Курган і Агрегат. Де ти з ними познайомилася? Як відбулася ця колаборація? Я вважаю, що знайомство з хлопцями це доля. Мій знайомий запросив мене на концерт, де я кажу, боже, це, ну, це просто нове відкриття. Ну як такий треш може збирати стільки людей? Один і вісім, ж... до речі, yeah. вибач, переб'ю. Я подивилася, цей кліп набрав один і вісім мільйонів переглядів. Інші теж, теж дуже багато набрали переглядів, але ж. Це не накрутка, і це справжні е, любителі суржика і е, е, таланту з самоіронії угу. відноситися до себе, до свого життя, до навколишнього світу, до всього. Де ти з ними познайомилася? Е, я познайомилася на концерті, на їх концерті, і угу. е, е, потім е, ми, ми одразу стали товаришувати і. Е, в один прекрасний день я їм казала завжди, давайте що зробимо разом. Вони не могли повірити в це дуже, дуже довго. І потім запросили мене, розказали ідею, і мені здається, що ідея секс-символу, який е ховається у вчительках молодших класів, там, коли, коли ми згадуємо, що завжди в когось закохувались, в того в кого не можна Учні, було так, за да. закохуватись. Угу. Мені. Всі про це знають, у всіх таке було, але ніхто цього не зробив. Ну там американські комедії, там, да? І от в Україні мені, мені здається, що хлопці відтворили цей образ вчительки, Так, сідаємо, записуємо все, що я буду казати. Ти що мене на інтернет знімаєш? Там текст сам за Такі себе. з матами говорить. трішки. Так. З матами іноді про справжнє без матів не, не можна сказати. Угу. А, в одному, до речі, інтерв'ю, який мене шокував, а, ти сказала, що я навіть хочу зацитувати. А, на питання, чи боїшся ти старості, ти відповіла, цитую, я вже стара, внутрі мені лет 70, хочу не дітей, а внуків, хочу бути бабушкою». Можеш пояснити, чому ти так відповіла? Мені здається, що творча людина не має віку. Вона не може сказати, що вона молода або стара. Я вважаю себе вже дорослою, тому що я дуже багато чого пережила. Я дуже багато де побувала і з чим познайомилась. Тож в мене немає цього відчуття. Боже, хочу свадьбу, хочу, щоб мені зробили пропозицію!» Ой, що я на російську пільга нічого. Оцього, знаєте, такого відчуття, Боже, я хочу сукню. І щоб фотограф фотографував, як мене там зашнуровують. Корсети були, сукні були. Все було. Uh -huh. І в мене немає такого. В мене є бажання створити гарні партнерські відносини. в мене є бажання поступово рости, знайомитися зі світом. Але ж це більш такі бабушкінські, мені здається, uh -huh. бажання. Нема такого цього, знаєте, молодого восторга. Скажем, а яким бачиш своє майбутнє? Я бачу майбутнє у Угу. Uh -huh. так, щоб завжди був кіпіш, як зараз. Тому що кіпіш це завжди показник того, що з тобою тільки ті, хто тебе люблять, і тільки ті, хто... кому ти під силу uh -huh. бути в твоєму житті. Той, хто не витримує кіпіш, той, хто не витримує цю всю двіжуху, переїзди, перелети, дзвінки, це все несправжнє. Не справжнє. Uh -huh. Ти, окрім співучої кар'єри, ти ще активно знімаєшся у фільмах, Ким ти себе вважаєш співачкою чи актрисою? Або що тобі більше подобається? Зніматися в фільмах чи все-таки виступати на сцені? Я себе вважаю жінкою, яку хочуть, так я відповім. Я Вау, я не можу сказати, що я актриса або співачка. Я з певненостю можу сказати, що я модель, тому що я відповідаю угу. за цей світ за це вміння. Тож, скажи мені, зараз заспівай. Ну, якщо я заспіваю, ви не скажете, що я співачка. Ви скажете, що я вразила вашу душу, що я побачила сльози на ваших очах. Але коли я заходжу на знімальний майданчик, я точно знаю, що всі знають, що я модель, і що всі це відчувають, цей хист у Тож, я жінка, яку хочуть, тому що навіть у акторській кар'єрі хочуть раніше хотіли там гарна дівчина, красотка, там ще. Зараз в основному я граю саму себе. Я граю Дашу Астафіву. І я пишаюся тим, що я досягла того рівня, коли я цікава людям як персонаж. Угу. І бути чоловіком Даші Астафівої це майже неможливо. А... Тому що е... я дуже. Неможливо, чому? Неможливо, тому що я дуже багато кого зробила перед собою дуже жіночими, Там, альфонсами слабкими з такими рисами, якими потім чоловіки не пишаються. Але ж це жорстко зараз. Це, те, що ти сильна сама по собі? Так, але ж тим, що я завжди намагалася все робити сама. Це не те, що помилку. Це така це проблема на жінок. Досвід, так. Да. Але ж зараз я розумію, що я у пошуках чоловіка, який сильніший, аніж я. Поруч з яким. Я зможу відчувати того, чого я не відчула поряд зі своїм татою, поряд зі своїми іншими чоловіками. Uh -huh. а, і я вже це дуже круто і захопливо, uh -huh. що є щось в моєму житті, чого я намагаюся відчути. Uh -huh. Тому що дуже багато людей зараз вони так поспішають жити, випробувати. Тож uh -huh. вони майже. Такі ж старі, як я. А я нагадаю, що наш партнер програми кава з молоком. Готель Хілтон Даламансаріґерм Резорт Енд Спа запрошує вас, гостинна. Це місце, де справжня турбота і гостинність поєднуються з сучасною і традиційною архітектурою всередині неймовірного пейзажу Саріґерм. Готель Хілтон Даламан Саріґерм Резорт Енд СПА чекає на своїх гостей. Даш, і е, на останок, я завжди кожного ранку, коли до мене приходять гості на ефір, я е, виставляю в сторіс свого героя, і мої підписники вони ставлять запитання, я хочу тобі їх зачитати, а ти коротко, швиденько на них, будь ласка, від, відповіси, в, е, е, в яких вона відносинах з Олексієм Дурнєвим. <свят> Ми дуже гарні друзі, дуже близькі э, гумором та душею. Не жалеет ли, что однажды оголилась на камеру? Ніколи. Что, что или кто вам помогает в жизни не сдаваться, а идти к своим, к своим мечтам? <свят> Те, що я роблю кожного дня. Моя робота насамперед родинами. Чи часто отримує непристойні пропозиції від чоловіків? І як реагує? Частіше ніж ви можете уявити. Останнє, мене попросили прислати фотку борща, а ага. що я готовлю? Я сказала: ось і прийшла старість. Вже не кажуть прийшли сіськи, прийшли там ще щось. Прийшли борщ. Клас. Даш, я тобі дякую за від, відверту душевну розмову. Ти, ти нереаль, нереально класна. А... Я вам дякую за професіоналізм і вміння так. Коротко, але дуже душевно. Я дуже тобі дякую. дякую. Я тобі бажаю всього-всього самого найкращого, а головне, я тобі бажаю жіночого щастя, самого-самого настоящого. Це була програма Кава з молоком і у мене сьогодні в гостях була співачка, акторка Даша Астаф'єва. Зустрінемось рівно за тиждень, і я вам кажу, чао! Що суботи зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить? Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 98FM». Дивись на ютуб-каналі Київ ЕФМ. Лакшері спа Партнер проєкту Кава з молоком. Готель Хілтон Деламан Сарінгерм. Різорт спа